піратської охорони слідує на перехоплення моторного човна. Моторний човен зараз переслідується в складі тактичної групи номер 2 з малим катером БІЧІ-12. На радіолокаційній станції НСК 18 ми бачимо, як катер БІЧІ-12, малий катер, переслідує судно «Мотобот», який слідує курсом в сторону берега швидкістю 40 вузлів. На сигнал зупинки судно не відповідає. Моторний катер, дивлячись в таких координатах, 46 градусів, 6 хвилин північної широти, 31 градус, 5 хвилин східної довготи, слідуючим курсом 35, швидкістю 30 вузлів, явіль больше 2 прийом. Да, подходит.